Підсумковий інформаційний випуск вівторка до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Дитячий комплекс «Чайка» в Головчинцях Летичівського району перевірили на готовність до оздоровчого сезону. Планове знезараження води та промивання труб провели в обласному центрі. 38 спортсменів змагалися на чемпіонаті області з авіамодельного спорту серед учнівської молоді. Наша редакція приносить вибачення за те, що у репортажі про реорганізацію школи у селі Борщівка Городоцького району, який був у вчорашньому випуску новин о 20:40, прозвучала недостовірна інформація. Йдеться про водопостачання у Турчинецькій загальноосвітній школі, куди можуть перевести дітей з Борщівки. У матеріалі прозвучало, що у закладі немає проточної води. Ця інформація не відповідає дійсності. Помилку допустили через неуважність. Як повідомила секретар Городоцької міської ради Олена Гріх, у Турчинецькій школі води немає лише у внутрішніх санвузлах. У Турчинецькій загальноосвітній школі наразі вода підведена. Протягом двох останніх місяців роботи по підведенні води до харчоблоку зроблені. Навіть встановлено лічильник, тільки залишається проблематичним підведення води до санвузлів. Це планується зробити, але згодом. Дитячо-юнацький оздоровчий комплекс «Чайка», що в Головчинцях Летичівського району, сьогодні перевірили на готовність до початку літнього оздоровчого сезону. На місці працювала робоча група з представників 7 управлінь області. Чи готова «Чайка» приймати дітей – у репортажі Юрія Курочки. Учні другого курсу Хмельницького училища номер 25 декорують хол оздоровчого комплексу «Чайка». Нам запропонували взяти участь в створенні декорування. Це для нас корисно, тому що учні закріпляють набуті навички під час виробничого навчання в навчальному закладі. А тут ми, виходить, практично удосконалюємось. Є вода, є бойлери, тече гаряча вода. Це один із трьох корпусів оздоровчого комплексу «Чайка», де житимуть під час відпочинку діти. До 1 червня сюди за кошти міського бюджету Хмельницького планують закупити 50 нових ліжок та 30 тумб. У харчоблоці триває ремонт мийного цеху. Тут замінили каналізаційну систему та електропроводку. Поміняли повністю каналізаційну систему в мийному цеху, поміняли водовідведення, водопостачання. І заодно поміняли електрику, тому що плануємо поставити нову посудомийну машину. Саме на ремонт харчоблоку з міського бюджету виділено 140 тисяч гривень. Решта ремонтів ми робимо за кошти, які ми заробили за минулий оздоровчий період. Кажу, треба укомплектовувати. Має бути два лома, два багра, два вогнегасника. Я ще сказав, має бути кошма спеціальна проти цього. Має бути встановлений номер пожежного щита. Це об'єкти з масовим перебуванням людей. Тут є велике скупчення дітей. Переважно ми такі перевірки здійснюємо щорічно. Особлива увага звертається на утримання кількість шляхів евакуації, утримання систем протипожежного захисту на зазначених об'єктах. Територія велика, 8 гектарів. Прибирати є ще. Три корпуси. 1 червня у «Чайці» відкриють першу зміну. За літо тут оздоровляться та відпочинуть 1000 дітей. 21 день відпочинку у таборі «Чайка», який перебуває в комунальній власності Хмельницької міської ради, цього року коштуватиме 4800 гривень. Це на 500 гривень більше, ніж торік. 350 дітей відпочиватимуть безкоштовно. Це сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних родин. Путівки для них придбали за рахунок коштів міського бюджету. Це більше 6 тисяч дітей, яких би ми хотіли оздоровити. Але, на жаль, табір вміщує в нас всього 1000 дітей, і ми по максимуму намагаємося все зробити. Цього року збільшили на 50 путівок. Табір «Чайка» – один із 10 існуючих оздоровчих дитячих комплексів Хмельниччини, які проінспектує протягом цього тижня робоча група. Її спеціально створили при обласному департаменті освіти. У мене є контролюючим органом, це є швидше дружелюбний візит з наданням рекомендацій. Найбільше зосередити роботу – це навколо харчоблоку необхідно і навколо забезпечення дотримання пожежної безпеки дітей. От це, власне, йде мова і про просочення будівлі, ну вже є договір, все має вже заплановані ці роботи. Результати перевірки 10 таборів оприлюднять 23 травня. Юрій Курочка, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.
Вода у Хмельницькому наразі придатна до споживання. Сьогодні, нагадаю, з 10 до 17 години її хлорували. Це роблять двічі на рік задля знезараження води та промивки труб, пояснив головний інженер комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Станіслав Міхалець. Як в обласному центрі відбувається процес знезараження водопровідної води, бачила Ольга Нісміянова. Це насосна станція номер 9. Вона найбільша у Хмельницькому. Щоденно з Чернелівки сюди поступає 55 тисяч кубічних метрів води. На станції вода проходить знезараження і далі подається до споживачів. Перший пункт на цьому шляху – резервуари 5 метрів завглибшки. Сюди вода і поступає з Чернелівки. Резервуари повністю заховані під землею. Зверху можна побачити їхні дашки. Наступний етап – знезараження води. Для цього на станції є окреме приміщення з насосними дозаторами. Звідси у резервуари з водою подається хлор-речовина. Це така речовина, що вона спеціально для питної води, іпоклорит марки А. В звичайних кожен день ми проводимо хлорування води в дозах, необхідних для споживання. А сьогодні ми проводимо повищений в 10 разів дозою гіпоклориту. Дозування проводиться і насосними дозаторами, які підтримують необхідну дозу. Взагалі-то підтримується доза 0,8 1 мг на літр. А сьогодні у нас 10 мг на літр. Воду на аналізи відбирають щодня. Сьогодні, коли вона хлорувалася, її перевіряли щопівгодини. Лаборантка працює у машинній залі. Тут є 5 насосних агрегатів, які забезпечують подачу води в місто. Паралельно із процесом знезараження води відбувається промивка водопровідних труб. Збільшення гіпохлориту натрію в цей день під час промивки, який подається в мережу, значить, ця речовина вступає в контакт з плівкою, значить, відкладень, які можуть бути внаслідок окислення, зокрема на стальних трубопроводах, де вони використовуються, воно вступає в реакцію і при цьому видаляються, якщо десь є такі, якщо мають місце такі, значить, залишки, це заліза, це марганцю, це кальцію, такі відкладення теж промиваються з трубопроводів. Загальна протяжність водопровідної мережі Хмельницького – 675 кілометрів. У місті працює 9 водонасосних станцій. Знезараження води і промивку мереж працівники водоканалу проводять двічі на рік – восени і навесні. Ольга Нісміянова, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Ви дивитеся новини. Далі анонс їх другої частини. Хмельницькі школярів навчали, як поводитися при зустрічі з безпридульними собаками. Народний аматорський театр «Дзеркало» готується до виступу в реабілітаційному центрі «Берег надії». 38 спортсменів змагалися на чемпіонаті області з авіамодельного спорту серед учнівської молоді. Як поводитися при зустрічі з безпритульними собаками, навчали сьогодні учнів Хмельницької спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи номер 7. Такий урок у цьому навчальному закладі провели вперше. Лектором був суддя з робочої якості Кінологічного союзу України Валерій Трембач. У собаки нету немотивованого поведения, то есть у собаки немає немотивованої поведінки. Без причини вона не вкусить, не кинеться на людину. Боятись безпритульних собак не потрібно, тобто тікати від них, кричати або провокувати. Не потрібно зачіпати собак, коли вони їдять. Це основне правило поводження з собаками. Потрібно розуміти, що той факт, що в зграї собаки будуть більш впевненими. Що не потрібно робити? Однозначно не повертатись до них спиною. За можливістю стримувати себе і не кричати. Якщо ми будемо панікувати та жестикулювати, це може ще більше спровокувати атаку. Це ще може більше спровоцирувати атаку. Рекордний за кількістю учасників флешмоб хочуть влаштувати до Дня вишиванки у Хмельницькому. На стадіоні політехнічного коледжу, що на вулиці Зарічанській, близько 1500 осіб стануть у форму тризуба. Про це повідомляє прес-служба Хмельницької міської ради. Участь у цьому візьмуть студенти коледжу і хмельницьких шкіл номер 25 та номер 30. Для фіксації кількості учасників флешмобу запросять експерта Національного реєстру рекордів України. Народний аматорський театр «Дзеркало» проводить фінальні репетиції перед виступом у реабілітаційному центрі «Берег надії», що у Головчинцях Летичівського району. Театр діє при Хмельницькому міському будинку культури. Нещодавно актори повернулися з польського Кракова, де на 5-му міжнародному фестивалі українського театру здобули гран-прі серед аматорських колективів. Переможною стала вистава «Ніч проти Івана Купала». З акторами спілкувалася моя колега Ольга Нісміянова. Де
У театрі «Дзеркало» репетиція, колектив готується до виступу. У реабілітаційному центрі «Берег надії» його підопічним актори представлять виставу «Історії з коробки». Ми намагаємося контактувати та допомагати людям з певними обмеженими можливостями. Там ми вже виступаємо в другий раз. Два роки тому назад ми виступали з нашою виставою «Рок-н-рол на закаті». Театр при Хмельницькому будинкові культури був заснований 1953 року. За 65 років історії театру відбулося понад сотню прем'єр. Акторами стали понад тисячу хмельничан. Одна з останніх, найбільш вагомих перемог – це гран-прі 5-го міжнародного фестивалю українських театрів «Схід-Захід», що відбувся у польському Кракові. З 2014 року ми активно намагаємося їздити на закордонні фестивалі. Вже двічі були на фестивалях в Румунії, це «Яси місто» та «Алба Юлія», двічі були на фестивалях в Литві, одного разу в невеличкому місті Рокішкіс. Ось останній раз ми були в Кракові і плануємо влітку поїхати в Чорногорію. Сьогодні постійний склад трупи складають 17 акторів. Серед них Дмитро Присліцький, Марія Рижикова та Руслан Юшкевич. Я за освітою, навпаки, все, що відрізняється від актерського і гуманітарного напрямку. Я конструктор радіоапаратури, до чого зовсім не маю ніякого хиста і цього не люблю. І економіст – це теж дає мені деякі гроші для того, щоб можна було вижити. Але натхнення, щастя жити і впевненість у житті мені надає творчість. Саме театр, література, пісні і все, що навколо цього. Це вже частинка є життя. Як коли ти її покидаєш, то воно все ж таки, оце незаповненість залишається. Все одно, як мінімум, навіть у нас є актори, які давно вже покинули театр, якби в них не виходить приходити, тому що там за своїм особистим якимось там моментами чи нюансами, але вони регулярно, періодами приходять, навіть пишуть, що ви нам не пишете, коли ви там виступаєте. Вони приходять, нас підтримують вже якості глядачів. 27 травня Аматорський театр «Дзеркало» візьме участь у фестивалі «Театральна весна», що відбудеться у Кременчуці. Ольга Нісм'янова, Дем'ян Цегур. Новини Поділля Центр. 37 хлопців та одна дівчина взяли участь у чемпіонаті області з авіамодельного спорту серед учнівської молоді. Він відбувся сьогодні у Хмельницькому. Учасники демонстрували власноруч виготовлені кордові моделі літаків. Більше розповість Світлана Поробок. Моделі літаків школярі виготовляли самі – це одна із вимог змагань. Єдина серед 38 учасників дівчина Інна Гумена з Городка над оцією моделлю чеського спортивного літака працювала рік. Це фюзеляж і крила, і щоб я могла керувати літаком, проводяться такі тоненькі ниточки, які називаються корди. В руці в мене руль, спеціальна ручка, якою я регулюю, вище або нижче літак має летіти. В основному це корди і сам літак. Перед польотами судді оцінюють зовнішній вигляд моделі та її відповідність оригіналу. Модель літака громадянського призначення УТ-2 хмельничанина Олександра Ткачука в цьому змаганні отримала найвищі серед учасників оцінки – 668 балів. Саме з цією моделлю Олександр планує виступати на корді. Не досить важко керувати, проте за рахунок того, що стабілізатор має велику площу, в повітрі керувати неможливо. Також він може зменшувати швидкість за допомогою керування ручкою та випускати флеєра. Я думаю, я навіть займу сьогодні якесь місце. Змагаються авіамоделісти у 4 класах моделей літаків. Першими у небо злітали моделі швидкісних літаків, за ними – пілотажні, а потім ще 2 класи. Найменшим за розміром та масою моделям сьогодні заважали пориви вітру. Потрібно, щоб пілот дуже добре літав. Це політ – це є основа виступів на змаганнях. Повинен бути стабільний політ, повинен не боятися вітру, не повинен боятися висоти. Змагання розпочалися сьогодні вранці та тривали до вечора. Їхні результати ми повідомимо завтра, коли судді підіб'ють підсумки. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу.